світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, мої хороші! В ефірі «Вечірня казка». Розкажу вам сьогодні історію про собаку, який не вмів гавкати. І таке буває. Давно-давно це було. В одному місті жив собачка. І він зовсім не вмів гавкати. Точніше, можливо, і вмів, але просто не хотів цього робити. І всі його запитували: «Сірко, чому ти не гавкаєш? Подивися на своїх братиків, сестричок, всі гавкають. На курей, на лисиць, на пташок, на підозрілих кішок, на людей, які ходять по вулиці, а ти весь час мовчиш. Як так?» А він відповідає: «Ну, а якщо не хочеться мені гавкати, якщо добрий я і ніхто мене не нервує, то навіщо мені це робити?» І тоді більше ніхто йому таке запитання не ставив. І справді, друзі, так, інколи не потрібно робити те, що всі інші, а дослухатися до себе. От така от історія про доброго собачку. Ну а далі пропоную ще одну розповідь послухати від бабусі Ольги та Яночки. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Нині ми вам розкажемо білоруську народну казку про пана і казкаря. Єден богатий пан дуже любив слухати казки. Що б йому люди не розказували, все їх заставляв. Розказують йому, а він у шиткому тому вірує. Як у казці є, він так і вірує. Тож казка. Но пан є пан. Раз собі він задумав, обив, йому таку казку розказали, що він у повість: це неправда, брешеш. Косе у повість, кому розкаже таку казку, тому дасть таку величезну миску золота. Найшовся такий, найшовся казкар Янка, прийшов до богача і каже панові: «Но, пане, клади миску золота на стіл, я тобі буду розказувати казки». Про що би Янко не розказував, пан усе казав єдно і то слово. Все може бути, все може бути. А Янко розказує далі. Було й все зо мною, колись я ще мій няню не народив. Жив я з дідом. Дідо дав мене єдному ґаздове пчоло пасти. Ну ви такої, діточки, чули, у Польщі пчоло пасли. Кожний день я мав рано і вечір їх рахувати, бо нігде ніяка не втікла, бо всі були на місці. А ще ввечері я мав пчоло подоїти. А пан усе каже: «Все може бути. Ай, бо Янкове на очах миска з золотом». І він далі веде ще майдурнішу казку. Раз, розказує далі Янко, попав я на небо. Іду я небом, іду, іду, позираю, а сяті гостяться. Такся мені захотіло з ними посидіти і мало погуляти. Або думаю: «Ей, не буду їм мішати, іду далі». Іде далі, позерать, у другій хижі, стрітився вже із Миколаєм, бо вже скоро Миколай буде ходити, діточки. А Миколай, уявіть собі, уже пакунки діточкам пакує. Думать собі Янко, розказує далі це все тому панові. Думаю собі, каже, мало перекушу, хоч у Миколая даш, то найду. Ей, та де там, нич не є у Миколая їсти. Він лим подарки дітям пакує. Думать собі, спущу яся на землю. І коли яся, каже, Янко спущав на землю, шпарга у нього була доста велика, яся спущу, доки із верхи одріжу, благо, що зо мною була балта, одріжу, а далі надторочу долів.
і спущаюся далі на землю. Назад удріжу зверіхи, надторочу і спущаюся. Ну, я в то не хотів, но яся ненароком спустив у пекло. А там, пане, ваш отець худий, босий, цуравий, обдертий, нечесаний, замащений, свині попасує. Утріщив пан очі на Янка, піпа му з рота ще й упала. Як загарчав на Янка, брешеш фраз, бо тобі був, не може бути, обо мій няньо пан з панів свині попасував. Та ще й босий, та й голий. А Янко ухопив миску з золотом і думів, а дома на ті гроші, що заробив у пана, построїв собі велику хожу. Та ще й своїм діточкам построїв школу, обо тися вчили розказувати такі розумні казки, як і я. Добру нічку, ангелика-хранителя вам всім, па-па! Добру ніч! Ну що ж, мої хороші, нагадаю, заходьте на нашу сторіночку у Фейсбуку «Вечірня казка». Дуже просто її там знайти. А я з вами вже буду прощатися. Бажаю вам солодесеньких снів. Па-па!